Троє поранених поліцейських і два пошкоджених службових автомобілі. Так закінчилася сутичка з копачами бурштину на Рівненщині. Близько 4-ї ранку правоохоронці виявили старателів у Дубровицькому районі поблизу села Великий Черемель. Ті видобували бурштин серед за допомогою двох мотопомп, аби завадити поліції задокументувати злочин. Близько сотні чоловіків почали чинити опір. Спиляли дерева та перекрили рух. При собі копачі мали зброю, повідомляють у поліції. Затриманих немає, особи правопорушники встановлюють. Лікарі кажуть, здоров'ю постраждалих поліцейських нічого не загрожує. Поліцейські розпочали досудові розслідування за фактами опору працівникові правоохоронного органу, погрози або насильства щодо працівника правоохоронного органу, за умисне пошкодження майна працівника правоохоронного органу та за порушення правил охорони або використання надр. Максимальне покарання за тими статтями, по яких розпочато досудове розслідування, це позбавлення волі на строк до 5 років.